В ефірі новини на ЮА Рівне, в студії Оксана Туз. Вітаю вас. Впав з вікна та загинув підопічний дубенського будинку-інтернату для людей похилого віку. Чоловіка виявила без ознак життя медсестра інтернату, каже речниця поліції Ольга Ангелова. Близько 5-ї ранку до нас надійшло повідомлення про те, що в будинку інтернат для людей похилого віку з вікна випав 80-річний чоловік. Він помер до приїзду медиків, його тіло направили на проведення судової медичної експертизи, яка встановила причину його смерті. В поліції розглядаються дві версії: це або нещасний випадок, або самогубство. Але поки що проводяться слідчі дії, за результатами яких можна буде вже говорити про якусь остаточну кваліфікацію. Зараз у Дубні перебуває наша знімальна група. Що ще відомо про інцидент в будинку-інтернаті, запитаємо в журналістки Тетяни Гочмановської. Доброго дня. Ми знаходимося поблизу інтернату, дубенського інтернату для громадян похилого віку та інвалідів. Сьогодні близько 5-ї години ранку охоронець закладу Олива Ярослав під час огляду території виявив на клумбі тіло 80-річного Петрушка Миколи. На місце події одразу викликали поліцію і за попередньою версією чоловік вчинив самогубство, вистрибнувши з кімнати для куріння на третьому поверсі. Померлий перебував у закладі 3 роки, мав хронічне обструктивне захворювання легень, плюс десь близько півроку тому у нього виявили ще і рак шкіри поперекового відділу спини. Детальніше у вечірньому сюжеті. Дякую, Тетяно. І до наступних тем. 3 автомобілі, мотоцикл та квадроцикл горіли сьогодні у Рівному. Повідомлення про займання на лінію 101 надійшло о 2:40. Сьогодні зранку ми побували на місці події. Займання виникло на вулиці Весняній. Про це повідомила Олена Гуменюк із прес-служби рятувальників. Вогнем охоплено декілька автомобілів. Існувала реальна загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок. На гасіння пожежі рятувальники відразу подали 3 водяних ствола. Вже о 2:56 пожежа була локалізована, а о 3:50 повністю ліквідована. В результаті пожежі вогнем знищено автомобілі Land Rover, Opel Vivaro, мотоцикл, квадроцикл та пошкоджено пластикову стелю траси літньої кухні. Також було пошкоджено автомобіль Suzuki та мотоцикл. Зранку наша знімальна група побувала на місці події, але власник вказаного пожежниками обійстя все заперечив. Рятувальники оприлюднили, що сьогодні вночі у вас така неприємна подія трапилася. Яка? Що пожежа у вас була масштабна. Надурили вас. Нічого в нас не стало. У нас все хорошо. У нас все нормально. Речниця обласної поліції Ольга Олійник повідомила, що причину цієї пожежі правоохоронці встановлювати не будуть. Власник не дозволив слідчим оглянути місце події. Він заявив, що це був не підпал, тож претензій ні до кого немає. Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне. Депутат Владислав Сухляк позивається до обласної ради. Через суд він хоче скасувати рішення конкурсної комісії про обрання головного лікаря обласної лікарні. Журналістам ЮА Рівне Владислав Сухляк пояснив, що не згоден із критеріями, якими члени конкурсної комісії керувалися під час відбору претендентів на керівника обласного медзакладу. Нагадаємо, що головного лікаря з Долбунівської райлікарні Владислава Сухляка, який подавався на посаду головного лікаря обласної лікарні, не допустили до участі в конкурсі через те, що в нього буцімто не було усіх документів. Відтак переміг єдиний допущений до конкурсу кандидат Іван Зима. І рішенням сесії з ним підписали 5-річний контракт. Визнати протиправним і скасувати рішення конкурсної комісії, а заодно і скасувати рішення Рівненської обласної ради про призначення головного лікаря Івана Ярославовича Зими. Вважаю все-таки, що потрібно було мене допускати до конкурсу, адже з документами було все в порядку. Я був готовий своєю програмою розвитку обласної клінічної лікарні, чіткою, все з порівняннями, аналізом. Тому вирішили зрізати, не допускаючи, не даючи мені, щоб я мав право висловити свою точку зору щодо розвитку напрямків по обласній лікарні. Справу депутата про обласної ради слухатимуть у Рівненському окружному адміністративному суді 20 серпня. Речниця обласної ради Юлія Василенко пообіцяла, що позицію ради з цього приводу юрист прокоментує по обіді.
Чеська делегація прибула до Рівного вшанувати жертв Малинської трагедії. Вона трапилася 75 років тому у Млинівському районі. Тоді нацисти спалили ціле село, в якому жили українці та чехи. У Малині проживали більше 800 людей. З цієї нагоди там заплановане вшанування на меморіальному комплексі. Так, у Рівненському аеропорті сідає літак з делегацією чехів. Вони прибули вшанувати 75-річчя Малинської трагедії. Літаком прилетіли загалом 42 особи, повідомив директор аеропорту Ігор Насенюк. А це присвячена трагедії виставка в краєзнавчому музеї. Вона трапилася у липні 1943 року в селі Малин Рівненського району. Нацисти зігнали у церкву та хліви понад 800 чехів та українців і живцем спалили. Вціліли лише декілька людей. Пані Вірі було 12 років. Батько вивіз її до сусіднього села. Повернулася назад лише за тиждень. Балахали, що тут Німець забрав клуб, тут чехи були, клуб був. І Німець забрав таку ставку зерна, а люди розібрали. То так я кажу, то тому правда чи ні, то хто його знає. Ми боялися, як ти миші зайшли, щоб та земля розхололася. Як сидимо на другому селі, а село в сеньки в полумі. Людмила Комар пам'ятає, як люди довго не могли оговтатися. Коли спалили село, вона була дитиною. Наша лінія осталася, туди до Карп'юка, Карп'юкова хата згорила, і туди згорило до самої церкви, сенькі хати погорили. І церква, по цю сторону гміна була, і гміна згорила, все погорило. А люди кричали, так кричали, чути голос був. Це фото чехів у місцевому музеї. Вони приїздять до Малина щороку. Разом з українцями вшановують пам'ять всіх загиблих у трагедії. У 47-му році вже ці чехи, які залишилися, вони уїхали від нас. А десь в 65-му році вони тільки перший раз до нас приїхали, що їм дозволилося та приїжджати. О, зразу мали делегації приїжджали, а потім більші. А вже от на 70 років було 150 чоловік. Приїжджав заступник голови Сенату, міністр оборони Чеської Республіки. Це меморіальний комплекс у Малині. До річниці його прибирають та впорядковують. У мене тут загинули люди, і тут в нас в трунах всі ж лежать, тут в трунах поховані. Вони потім в 48-му році доставали кісточки, ті розгрібали, складали в труни і хоронили. А вже потім церква побудувалася, на початку 90-х почали будувати, то поставили на цьому місці. Ми з дитинства ходили сюди так само, піонерами, салют віддавати. І зустрічали чеські делегації, будь-то середини 70-х років, як вони приїжджали. То ми його так все впітали, як то кажуть, з дитинства. Володимир Струс, Ольга Підгородецька, Юлія Корецька, Тетяна Климчук, Роман Шикунець, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне. Рятувальники області вчора ввечері два рази виїжджали на знешкодження бджолиних гнізд. Як повідомив представник прес-служби ДСНС в області Максим Старенький, у Немовичах Сарненського та Бугрині Гощанського району селяни не змогли самотужки впоратися із нашестям комах і звернулися за допомогою фахівців. Це вже не перші такі випадки в області цього року. Так, трохи більше місяця тому рятувальники знешкоджували гніздо шершнів у Онишківцях Дубенського району. У Немовичах рятувальникам довелося зривати підлогу. Після огляду місця було з'ясовано, що комахи поселилися під підлогою в одній з кімнат. Одягнувши спеціальні захисні костюми, рятувальники зняли підлогу для того, щоб дістатися медових комах, та за лічені хвилини вирішили проблему. Фестиваль «Тарас Бульба» сьогодні стартує у Дубні. Як розповіла наша колега Людмила Ястремська, яка перебуває зараз на стадіоні «Спартак», у ці хвилини проводить репетицію вінницький гурт «Space of Variations». За словами Людмили, у наметовому містечку на цей момент 50-60 наметів. Відкриття фестивалю заплановано на 17 годину. Зараз на ваших екранах кадри минулорічного фестивалю. Цьогоріч організатори чекають від 3 до 5 тисяч глядачів. Про це минулого тижня на прес-конференції заявив директор фестивалю Микола Арсенюк. Серед гостей очікують кілька десятків українських гуртів, зокрема «Фіолет», «Жадани собаки», «Христина Соловій», «Тінь сонця», а також колективи з Італії та Білорусії. Вперше «Тарас Бульба» відбувся у Дубні у 91-му. Тоді його проводили під стінами Дубенського замку. Кілька років тому сцену перенесли на стадіон «Спартак».
90 осіб зареєструвалися на благодійний забіг «Рівне Night Run», який відбудеться завтра. Стартує він о 22-й годині на Майдані Незалежності. Подібний нічний забіг у Рівному відбувається утретє. У попередні роки рівняни бігали вночі парком Шевченка та вулицею Міцкевича. Забіг благодійний. Усі зібрані кошти організатори обіцяють передати на лікування трирічної Марійки Веремчук. Буде ось цього місця біля Майдану Незалежності. Будемо бігти по вулиці Міцкевича, далі повертаємо наліво на проспект Миру. З проспекту Миру повертаємо направо на Симона Петлюри, Симона Петлюри на Кавказьку. Пробігаємо біля облдержадміністрації, далі знову повертаємося на Міцкевича і замикаємо коло власне біля Майдану Незалежності. Одне коло 1,9 кілометра, три кола, інша дистанція – це 5,7 кілометра. Жіноча збірна України, де виступають гравчині БК «Рівне» Світлана Боярчук та Дарина Завертайло, розгромила Ізраїль з рахунком 87-69. Це трапилося у рамках групового етапу Чемпіонату Європи серед 20-річних. Світлана Боярчук на майданчику так і не з'явилася, а Дарина Завертайло відіграла 3 хвилини. У підсумку українська команда посіла третє місце у своїй групі. Тепер на нашу збірну очікує турнір за 5-8 місця. Наразі у мене все. Ви дивилися новини на UA Рівне. Нехай щастить. Побачимось. Партнер показу прогнозу погоди – мережа аптек Віса. Ваш надійний помічник.